Доброго вечора, Підвишинський Юрій, громадський активіст. Питання до пані Тетяни стосовно цих всіх імунних препаратів. Значить, ходять такі чутки в місті. Ну, я не знаю, пан Ярослав вже сказав, що ми як такі банальні дилетанти, да, ну, ми сприймаємо це як чутки і не більше. Ви як професіонали фактами оперуєте. Ну, хай так буде. Але все рівно ці чутки ходять містом, що зараз якусь там вакцину дітям колять, що після неї отек ніг іде. І дуже багато таких випадків. Батьки вже навіть хочуть там створювати якусь групу, щоб... Вам взагалі відомо про це чи ні? Я не знаю, не буду казати, просто і до мене ці чутки дійшли. І стосовно звернення чи не звернення тих же батьків чи довіри до лікарів, у мене теж є такий знайомий добрий, от він свою дитину гартує, грубо кажучи. Ніяких вакцин, нічого, тому що довіри немає після тих випадків раз за разом, раз за разом. Ну а що робить? Ну не він, мабуть, в цьому теж і винен, що так відбувається. Дякую. Дякую. Тут, до речі, глядачі пишуть, що необхідно у будь-якому випадку, навіть якщо дитина виглядає здоровою, перед щепленням здати розгорнутий аналіз крові, адже, можливо, по зовнішніх якихось проявленнях і цього не скажеш, а дитина справді може бути... бути хворою, вже почала захворювати. Але скажіть, будь ласка, Тетяна Володимирівна, вам, напевно, відповідати на питання Юрія. Втім, чи є, так би мовити, у протоколі для лікаря-імунолога, що дитина має обов'язково здати аналіз? Чи вистачає, скажімо, просто того, що кажуть батьки, чи зовнішнього огляду дитини? Будь ласка. Ну, в соответствии с приказом, просто необходимо посмотреть ребенка. И если доктора что-то настораживает, то действительно, если доктор посчитал нужным, он сдает необходимые анализы. То ли это кровь, то ли это моча, то ли еще какие-то дополнительные обследования. А так вполне достаточно огляда ребенка. Питание Юрия, будь ласка. Что касается вакцины, на сегодняшний день у нас в Украину зашла вакцина АКДС индийского производства. Это вакцина цельноклеточная, то есть в состав вакцины входит убитая цельная клетка против коклюша, коклюшная клетка. И эта вакцина, это такая же точно вакцина по своему составу, как старая вакцина российская АКДС или наша биоликовская харьковская вакцина АКДС, которую до сих пор делает наш завод. По составу она ничем не отличается. Эта вакцина, конечно, более реактогенная, то есть она дает больше реакций, чем вакцины так называемые ацеллюлярные. Это вакцина Пентоксим и вакцина группы Инфанрикс, так называемая. Там просто эта клетка разрушена, и из нее взято несколько антигенов в состав вакцины. Такие вакцины, они переносятся легче. Но и те, и другие вакцины дают реакции. Я специально подняла аннотации всех вакцин. Вакцин цельноклеточных, то есть российская, индийская и наша харьковская биоликовская вакцина. И вакцин Пентоксим – это французская вакцина, Инфанрикс – это Бельгия вакцина. И там в аннотации есть эти реакции. Причем вот в этих вакцинах, которых как бы легче переносятся, местных реакций, как вы говорите, отечность, болезненность, их до 10% написано. В индийской вакцине точно так же. Они пишут в аннотации, что частые местные реакции. То есть болезненность, припухлость, отечность. Да, это все есть, но это все очень быстро проходит. Это практически 3-4 дня. И это, если небольших размеров, это не требует никакого лечения. Если это значительных размеров, то даются какие-то антигистаминные препараты, на которые тоже все быстро уходит.
Но, понимаете, вот эта реакция ни в коей мере как бы не идет в сравнение с той пользой, которую получает ребенок. Он защищается от того же столбняка, от той же дифтерии и коклюша. И родители будут спать спокойно, если у него будет какая-то травма. Понимаете? Вот пережить просто эти несколько дней. Дякую. Добре, що ви розказали про структуру вакцин там і так далі, але я хотів вас запитати про інше. Чи відомо вам про такі випадки? І моніторити взагалі ви ситуацію? І зараз тоді наступне ще питання. А чи лікарі говорять про наслідки, рецидиви, якщо вони цю вакцину вколють дитині? Попереджають вони батьків, що можуть такі будь наслідки? Значит, мы начали сначала, с начала октября вакцинацию этой АКДС и примерно сделали 6200 вакцинаций. Значит, на сегодняшний день у нас зарегистрировано 30 с лишним случаев реакций. То есть это примерно там сотые доли процента. То есть это просто очень мало, очень мало.